Реабілітаційний центр досконалості буде у Тернополі. Він діятиме на базі психоневрологічної лікарні. Суть такої ініціативи, започаткованої Міністерством здоров'я, навчати фахівців з реабілітації, підвищувати професійний рівень діючих реабілітологів, створювати мультидисциплінарні команди. Маємо можливість навчати і давати доступ до якісної освіти навіть після дипломної освіти. І для цього ми якраз і робимо речі, які повинні нам допомогти це все розвивати. Для цього ми створюємо центри передового досвіду. Один з таких у Тернополі. Він вважатиметься кластерним. Тобто, за планом, у реабілітаційному відділенні має бути ліжковий фонд від 30 до 60 місць. І обов'язкова умова – мультидисциплінарна команда. Адже саме вона на базі відділення реабілітації психоневрологічної лікарні буде вчити фахівців інших медзакладів. Членів мультидисциплінарних команд цих центрів досконалості – це будуть перші, кого ми вивозимо за межі нашої країни, або ті, кого ми привозимо за меж нашої країни в Україну. Ми на цих центрах будемо започатковувати самі нові досвіди, нові практики, для того, щоб тут з'явилась команда тренерів, яка в подальшому зонтиковим методом буде накривати всю Україну. Окрім Тернополя, такі центри діятимуть ще в 5 містах України – Івано-Франківську, Вінниці, Києві, Дніпрі та Ужгороді. Сьогодні вони підписали меморандум про співпрацю, наголосивши, що створюватимуть умови, які відповідають європейським стандартам. Відповідно, говорить і про зарплату мінімум 20 тисяч гривень. Ми вже навчили за останні 2 роки 9 команд. 9 команд із різних областей. Ми пишаємось цим. Ми тепер знаємо, що у нас є офіційні права, і ми можемо надавати бали безперервного професійного розвитку навіть у нас у закладі. У Дніпровській лікарні зараз 80% пацієнтів – це військові. Кластерною ж на Тернопільщині обрали психоневрологічну, бо тут теж працюють з пораненими бійцями. Вже функціонує 5 мультидисциплінарних команд. Ми з мультидисциплінарною командою розробили план реабілітації. Він включає зразу ранню активізацію пацієнта. Зранку це у нас активно-пасивні вправи для м'язів, які дуже слабкі пасивні вправи. В даного пацієнта це дистальних відділок стопи. Далі по можливості, що він може активніше робити, над тим працює сам. Добре себе почуваю. Подобається мені тут хороші реабілітологи. Нравиться. Також з січня тут проходить реабілітацію і військовий Ігор. Чоловік отримав осколкові поранення, через це майже не розгинав руку. Але зараз вже бачить певні успіхи. М'яч теж так на згин розробляє руку. Чи рука не так позгиналася, пальці більше дребежали, згиналася не так швидко, помаліше. Бувало, що взагалі не згиналася, а зараз краще. Вправи для реабілітації виконують поступово і за певною шкалою болю – від 1 до 10 балів. Працюємо, ми розігнули 3 бали, ми зробили перерву. Якщо до 3 балів, ми продовжуємо знову. І перші рази це пацієнта було 7 балів, 8 балів. Пацієнт не давав зігнути і розігнути руку в повній амплітуді, а зараз пацієнт дає вже повністю амплітуду. Наразі в Україні 280 закладів охорони здоров'я мають пакети на стаціонарну реабілітацію. Із них 68% потребують ремонту, і тільки 32% вже відповідають усім вимогам. Там і створюватимуть центри досконалості.